містер Барроуз, я приніс вам погану звістку. Ми всі стривожені зникненням твого дядька. Де я? My body is a cage that keeps me from dancing with the one I love. Наш світ гине. Тебе, Джон Картер, послала нам доля. Ти, мабуть, єдиний, хто може врятувати нас. У 2012-му. Знайдіть свою долю. У далекому світі. Бачив тебе, я подумав, що це знак. І все може змінитись на краще. Джон Картер. Скоро в кінотеатрах.